Але люди обурені. Обурені люди тим, що відбувається цей бардак, ця безвідповідальність. Ну, послухайте, ну це мені соромно. Мені соромно. У мене отаке на шкіра, як у бігемота, але й мені соромно. Чому коли лікар, вчитель, металург, шахтар, будівельник, енергетик не виходять на роботу, їм загрожує звільнення? А в нас 430 депутатів, 50 депутатів у п'ятницю, в робочий день, уже в четвер не голосують, не ходять. Я вважаю, що це, за це мають бути санкції. Микола Томенко, який був переді мною, правильно казав, що сьогодні, на жаль, відповідальності немає за ці звільнення, за неявку. А ми пропонуємо встановити цю відповідальність, що якщо, наприклад, 3-5 разів не з'являється, пропускає, значить забирати депутатський мандат. Для початку там штрафувати зарплатою, а потім забирати депутатський мандат. Тому що, чому, до речі, от причини цієї неявки? Те, про що ми завжди кажемо, що значна частина депутатів, на превеликий жаль, приходять до парламенту з однією метою – лобіювати власний бізнес і використовувати депутатську недоторканність. Їх не цікавить. Дуже легко зайти на сайт Верховної Ради і подивитися, скільки депутатів не подали жодного законопроекту, оскільки депутати жодного разу не виступають, не ходять у комітети і так далі. А в чому тоді полягає депутатська робота? Кнопкодавить? Ні. Ну, лобірувати свій бізнес. Правильно. Так от ми, я, коли Витоменка питали, який найкращий український президент. Найкращий український президент ще буде, і це Ляшко. І от одне із перших рішень, яке ми приймемо, це внесення змін до Конституції і скорочення чисельності депутатів парламенту. Максимум 200 чоловік. 200 депутатів парламенту – раз. Заборонити більше, ніж двічі обиратися до Верховної Ради – два. Заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Нічого там, як виньки мохом обростать при всій повазі до шановних пенсіонерів. Я сподіваюся, що ми на тему пенсії і пенсійної реформи ще сьогодні поговоримо. Крім того, обов'язковий механізм відкликання депутатів. Не ходить, наприклад, депутат-мажоритарник, щоб люди могли на окрузі зібрати голоси і його відкликати. Не ходить депутат-списочник, щоб я, як лідер партійного списку, міг подати до ЦВК рішення з'їзду нашої партії і виключити такого депутата і позбавити мандату за дискредитацію партії, за зраду виборців. Тому що ми вважаємо, ну фактично в умовах війни це дезертирство. Давайте ми уявимо, щоб наші військові кинули фронт, кинули зброю і пішли кудись гуляти. А чим депутати відрізняються від військових? Тільки тим, що ті на фронті політичному стоять, а мужні наші герої на фронті східному. На східному фронті люди не кидають фронт, воюють ціною навіть свого життя і здоров'я. Депутат має робити те саме. Не здатен робить, бери шинель, іди домой. Да. Продовжим якраз от о том, як депутати ходять на роботу. Наш гость Олег Валерійович показав в прямому ефірі, скільки депутатів прийшли на роботу сьогодні. Давайте ще раз посмотрим фрагмент. Вас показує сектор із групи «Воля народу», абсолютно пустий, ні одного депутата. Це сектор «Опоблоку», ви бачите, ні одного депутата, крім Шурми. Я вам показую ще раз сектор олігархічної групи «Відродження». Ви бачите, ні одного депутата немає, ні одного депутата в п'ятницю, у робочу п'ятницю немає. Я вам ще раз показую сектор «Батьківщини». Ні одного депутата. Треба позбавляти мандатів за неявку в зал. Не прийшов 3-5 разів, ногою під зад, вилами винесли звідси і забрали мандат народного депутата. Под зад, или, и только что Олег Ляшко сказал, бери Шанель, иди домой. И так вот они берут не Шанель, а Шанель, как правило, да, и из дому не выходят. Мы это только что видели. Ну, в общем-то, смотрите, здесь еще важно понимать, что всех под одну гребенку, ну, неправильно. Не следует всех депутатов считать прогульщиками. Так считает нардеп Борислав Розенблат. Депутат не постійно не може в залі сидіти і писати закони. Для того є комітети, для того є дійсно якісь форуми, якісь поїздки, об'єднання там круглі столи. Я вважаю, що є багато депутатів, які позбирають речі і відлітають там на своїх літаках, там чи на їх, чи там літаках там на прогулянку там чи на відпочинок. А є багато депутатів, які їдуть сумно виконують свої сумлінно виконують свій обов'язок. Ну да, здесь надо диференціацію проводити. Ніякої диференціації. Нічого нам вішать лапшу на вуха. Депутат не може спокійно в залі сидіти за однією умовою, коли в нього геморой. Тоді він сидіти не може. А інших причин, щоб не був у залі, немає. Олег Валерійович, ну свічі продаються. Чому це геморой причина? Секунду, хай і свічками, хай без свічок. Давайте не переходити. Це медицинська тематика, так що ми все. Значить, депутати для роботи в комітетах є окремо визначений час. От наступні 2 тижні не пленарні. Один тиждень робота в комітетах, другий тиждень робота в округах, робота із виборцями. Робота в пленарному режимі, кожен депутат має бути на робочому місці. Наприклад, причина
причини для неявки депутатів Верховної Ради від радикальної партії може бути дві. Або хвороба, або винесли на кладбище. Інших причин для неявки немає. В моїй фракції залізна дисципліна. А поїздка? Відрядження, якщо це офіційне відрядження, а не з коханками кудись. Ну, у вас же теж не всі сьогодні були. Тому я сказав, причини хвороба може бути, як, наприклад, кілька наших депутатів одному операцію на серці зробили, інше ще якісь не буду подробиці розказувати, але троє людей хворих, один Ігор Попов у відрядженні у Відні на асамблеї ОБСЄ. А ви перевіряєте кожен день? Ну, це важливо розуміти. Мені немає потреби перевіряти. Ну, хто булінг, то уїхав. У мене немає потреби перевіряти з однієї причини. У мене залізна дисципліна в команді і залізна відповідальність. І кожен депутат знає, що чим закінчуються причини ніявки. Для початку пропісочимо, потім голову відірвемо і скажемо, що так було. Олег Валерійович, дисципліна, Артеменко, ми контактуємо.